Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Криянова. Сьогодні будемо говорити про цифровізацію послуг у сфері ДРАЦ, шлюби онлайн та статистику за перше півріччя 2024 року. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальниця Центрального відділу державної реєстрації актів цивільного стану Управління державної реєстрації Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса Любов Галіча. Доброго дня, Тетяна, дякую за запрошення. Так, ми всі живемо в епоху глобалізації, саме цифрова трансформація – важлива частина роботи органів публічної влади. Всі встигли вже оцінити переваги онлайн-сервісів у сферах державних послуг. Пані Любово, от як загальний вектор на цифровізацію вплинув на сферу державної реєстрації актів цивільного стану? І чи відобразилось це у результатах роботи відділків? Ну що ж, електронні послуги набирають обертів, все більше сервісів переходить в цифру. Можливість замовити послуги онлайн дуже виручила наших громадян під час пандемії коронавірусу та під час, звичайно, війни. Діджитал-проекти у сфері державної реєстрації актів цивільного стану і також у сфері юстиції є також певним етапом цифрової трансформації нашої країни. З кінця 2009 року почав функціонувати державний реєстр актів цивільного стану, який наповнений десятками мільйонів актів цивільного стану наших громадян. Наразі ми також скануємо та верифікуємо ці актові записи. Ця грандіозна за обсягом робота може бути непомітною для ока пересічного громадянина. Проте саме завдяки їй будуть реалізовані такі онлайн-сервіси, як відображення відомостей свідоцтва про державну реєстрацію актів цивільного стану. У 2015 році запроваджено електронний сервіс проставлення апостилю на документах органів юстиції, нотаріусів та судів України. Понад 4 роки в Україні працює застосунок та портал «Дія», які стали невід'ємною частиною життя кожного громадянина нашої країни. Понад 4 роки воно працює. У 2020 році вихід був проєкту «Е-малятка» онлайн. Це довгоочікувана новина для батьків новонароджених дітей. Рік тому було запроваджено подачу заяви про державну реєстрацію шлюбу в застосунку «Дія». Цим проєктом скористалося більше 20 тисяч людей по всій країні. Послуга передбачає не тільки подачу заяви з будь-якого вам зручного місця, а й перегляд фото, вибір зали, в якій ви хочете проводити церемонію та обрати якісь поточні послуги. Також у державному реєстрі актів цивільного стану громадян запроваджено інформаційну взаємодію з іншими реєстрами. Так, між Міністерством юстиції та Міністерством цифрової трансформації запроваджено шерінг цифрових документів для перевірки е-паспорта. Тобто громадяни, які звернулися до відділів державної реєстрації актів цивільного стану за адміністративними послугами, можуть пред'явити електронний паспорт. Також вони можуть поділитися цифровою копією. Ось так, дійсно, все в ногу в часом, все розширяється, все назустріч людям, так спрощується. Пані Любова, щодо нових послуг? Ну, це, звісно, шлюб онлайн. Так. Це новий проєкт щодо проведення державної реєстрації шлюбу в електронній формі засобами єдиного державного веб-портала послуг і, зокрема, через мобільний застосунок «Дія». Порядок реалізації послуги затверджено постановою Кабінету міністрів і передбачає надання послуги щодо державної реєстрації шлюбу, а саме організацію та проведення індивідуального обряду державної реєстрації шлюбу в електронній формі, доставку та вручення свідоцтва про державну реєстрацію шлюбу. Нареченими учасниками даного проєкту можуть стати чоловік та жінка,
які виявили бажання, які є громадянами України. На момент державної реєстрації шлюбу вони повинні досягти 18-річного віку, мати картку платника податків та мати паспорти громадян України. Відділом державної реєстрації актів цивільного стану, який проводитиме такі реєстрації, визначено цифровий офіс. Для самої реєстрації шлюбу в електронній формі заявникам, по-перше, необхідно встановити застосунок мобільний «Дія» та заповнити відповідну заяву. За бажанням один із заявників надсилає пропозицію про державну реєстрацію шлюбу іншому із заявників. Ця пропозиція діє на протязі 14 календарних днів з моменту її надходження. Після підтвердження другими заявників пропозиції за засобами мобільного застосунку через портал «Дія», заявникам пропонується заповнити заяву, та ця заява сформована, повинна бути підписана підписом «Дія». Ось така. Дякую. А які ж на сьогодні доступні для замовлення в цілому онлайн-послуги? Це є малятко для реєстрації новонароджених діток та отримання поточних послуг. Також це подача заяв про шлюб. Прошу не плутати так з онлайн-шлюбом, тому що при подачі заяви про державну реєстрацію шлюбу у відділ нареченим на державну реєстрацію треба буде прийти особисто та прибути присутніми. Також це замовлення документів, повторних свідоцтв та витягів та отримання їх у будь-якому відділі чи доставкою Укрпошти. Ви можете через портал «Дія» отримати такі свідоцтва, як народження, шлюб, розірвання шлюбу, смерть та зміна імені. Дякую. Пані Любове, давайте тоді нагадаємо, як же подати заяву на реєстрацію народження за послугою «Є-малятко». При замовленні послуги потрібно заповнити онлайн-форму, вибрати поточні послуги, які вам цікаві, підписати заяву електронним підписом. Також другий із батьків обов'язково повинен підписати таку заяву в такому випадку, якщо мати та батько не перебувають у зареєстрованому шлюбі, якщо мати та батько мають різні прізвища, якщо мати та батько зареєстровані за різними адресами. Також, якщо допомогу при народженні або компенсацію за пакунок малюка отримує один, тобто матір, а заяву заповнював батько або навпаки. Дякую. До речі, а куди ж прийде заява після заповнення форми? Так, посилання на заяву на порталі «Дія» надходить на електронну пошту другому із заявників. Заяву про держреєстрацію буде невідкладно направлено до обраного відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Щойно свідоцтво буде готово, на електронну пошту вам приходить повідомлення, і забрати свідоцтво у відділі державної реєстрації актів цивільного стану може той з батьків, хто підписував заяву. Прошу звернути увагу на те, що, на жаль, такою послугою не можуть скористатися в такому випадку, якщо у дитинки вже є свідоцтво про народження, якщо дитинка народжувалась поза закладом охорони здоров'я, якщо вам у пологовому будинку видали свідоцтво медичне лікарське про народження форми 103О, це старого зразку. Так, старого зразку. Якщо дитинка народжувалась поза межами країни, якщо батька та матір реєстрували шлюб також поза межами країни, або один із батьків є громадянином іншої держави. Дякую. До речі, про замовлення документів через «Дію». Пані Любове, що для цього потрібно здійснити? Для цього потрібно заповнити онлайн-форму для отримання документа, свідоцтва або витяга, обрати зручний спосіб доставки, тобто це або найближчий для вас відділ державної реєстрації актів цивільного стану, або це Укрпошта, доставка чи кур'єр. Сплатити послугу онлайн, підписати заповнену заявку підписом або «Дія» підписом. Після цього «Дія» надійшла на опрацювання
скерування до відділу державної реєстрації актів цивільного стану вашу заяву, а далі ви можете спостерігати щодо статусу вашу заявку в кабінеті громадянина, зайшовши в розділ «Послуги», «Замовлені послуги» і очікувати лист на електронну пошту. Дякую. А щодо статистики, українці чи активно користуються всіма новаціями, про які ви сьогодні назвали? Так, звичайно. За перше півріччя 2024 року відділами державної реєстрації актів цивільного стану в Дніпропетровській області було зареєстровано 6900 народжень. З них 4900 в рамках пілотного проєкту «Е-малятко». Тобто це 89%. Було зареєстровано 26300 тисяч смертей, 7 тисяч шлюбів, 1400 розірвань шлюбів і 390 змін імені. Повертаючись до онлайн-послуг, то кількість оброблених, опрацьованих заявок, які надійшли до відділів державної реєстрації актів цивільного стану через портал «Дія», становить 5600, з них 3100 щодо повторної видачі свідоцтв, 1300 щодо витягів з державного реєстру актів цивільного стану громадян і 1158 про державну реєстрацію шлюбу. Тобто цифри говорять самі про себе. Так. І ми немає жодних сумнівів в популярності і зручності сервісів, які отримуються через відділи державної реєстрації актів цивільного стану через інтернет. Це без обмежень і без бар'єрів. Дякую. Пані Любове, можливо, наостанок дасте кілька порад щодо користування послугами онлайн, можливо, якісь помилки, яких допускають часто, от що потрібно врахувати? Я вважаю, що треба прослухати сьогоднішню програму, так, для себе зрозуміти, як це все робити і подавати до відділу державної реєстрації актів цивільного стану заяви через портал «Дія». Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про цифровізацію послуг у сфері ДРАЦ, шлюби онлайн та статистику за перше півріччя 2024 року. В гостях нашої студії була начальниця Центрального відділу державної реєстрації актів цивільного стану Управління державної реєстрації Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса Любов Галіча. Дякую, що завітали. Дякую, Тетяна. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.